бюджетна квартира. Недалеко від метро. Заходимо, однокімнатна. Ліворуч у нас санвузол, туалет є пральна машинка, є бойлер. Потім ми проходимо, у нас така кімната. Диван розкладається. Балкончик. Зразу кажу, квартира не прибрана. Буду зараз домовлятися з власником, може когось найму. Так, кухня, холодильник, газова плита, вікна у двір. Дуже тихенько і зелено у дворі. Можна робити ремонт на свій смак.